Одразу у 7 будинках Шевченківського району сьогодні проводить санітарну обробку служба з дезінфекції. В ОСББ, що на вулиці Бочарова, 10А, спеціальним засобом обробляють під'їзди вперше. До цього це робили власними силами, розповідає заступниця голови ОСББ Любов Латишева. У нас уборка була першого етажа. Раніше прибирання першого поверху в нас було один раз на тиждень. І раз на тиждень повністю було прибирання з першого по 9-й поверх. Відтепер щоденно. Сьогодні ми викликали спеціалістів, аби вони зробили дезінфекцію. А так, в нас щоденно проводиться дезінфекція 2 рази на день власними силами. Протираємо перила, миємо під'їзд хлоркою, також обробляємо вхідні двері, ліфт, кнопки ліфту. Це все миємо щоденно. У нас технічний персонал працює в масках, рукавичках, дотримуємося усіх заходів безпеки. Спеціалісти служби з дезінфекції проводять санобробку спеціальним засобом – веланолом. Розпочинають її з 9-го поверху та спускаються на перший. Після її завершення служба передає ОСББ сертифікат, що підтверджує проведені роботи. Довольно-таки дуже нормальна ціна. Доволі нормальна ціна. Обробка одного під'їзду нам обійшлася у 330 гривень. Навіть якщо це раз на тиждень, то ці кошти можна виділити. Ми будь-які рішення ухвалюємо з правлінням, виносимо на обговорення з жителями, прислухаємося до їхньої думки, а потім виділяємо кошти з утримання будинку. Дніпровський район у нас почав такі дезінфекції. Дніпровський район розпочав такі дезінфекції першим. Поголос швидко розійшовся, звернулися відтепер Шевченківського району. Ми відгукнулися. Обробку здійснюють препаратом спеціальним – веланол, котрим дезінфікують небезпечні об'єкти. Цей засіб вбиває не лише всі відомі віруси, також грибкові бактерії. За рахунок пари він забиває усі щілини, котрі ми фізично не в змозі обробити просто ганчіркою чи розпилювачем. Для людей та тварин цей засіб безпечний, втім через його щільність важко дихати. Тому радимо хвилин 15 не виходити, якщо є проблеми з диханням. Нагадаємо, згідно з розпорядженням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, у Запоріжжі щоденно мають обробляти дезінфекторами під'їзди міських багатоповерхівок. Юлія Сенек, Олег Стригунов, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.